Усім привіт! Я дуже довго не знімала розмовні відео, тому мені зараз важкувато це починати знову. І я відразу вибачаюсь за усі недоліки, які тут будуть. Так, я зараз хочу показати вам посилочку, яка нещодавно до мене приїхала. Але трішечки такого вступного слова. Поклала вам свій альбом, який робила у минулому році. Хай щось лежить таке на фоні, щоб не просто пустий був лише фон. Що я хотіла сказати? Я зараз не знаю, цей рік, який пройшов, я не знала, чи буду я повертатися на YouTube, чи буду знімати знову відео. Зараз я гадаю, що це можливо, але я не буду нічого обіцяти, бо для мене це дуже важко. 24 лютого минулого року ми, як і багато людей, покинули свої домівки. Ми покинули це знову, бо перший раз це було у Донецьку. І весь цей рік ми будували нове життя. Це вже другий раз усе полишити. Достатньо важко для мене, і я не знала, чи взагалі мені потрібен цей канал, чи взагалі мені потрібен цей скраббукінг. Не те, що, як це мовити, не те, що потрібно для мене, я буду цим займатися, але я була не впевнена, що мені потрібно чимось ділитися у соцсетях. Я стала більш замкнута так, і ще це в мене зберігається. Я не можу сказати, що я вже готова так відкрито спілкуватися, як це було до того. Ні, я до цього не готова. Не знаю, чи буду колись готова. Давайте будемо чесні один з одним. Але в мене зараз є таке бажання знову почати записувати ролики для Ютубу. Я гадаю, хтось мене підтримає. Я знаю, що це будуть не усі, бо зараз піде хейт, що я почала знімати українською мовою. Я на все на це мені, чесно сказати, наплювати. Це мене зараз це ніяк не бентежить зовсім. Так ось, я нічого не обіцяю, що щось буде, не хочу я просто про це говорити, я сама не знаю, що буде. Я зараз знімаю ролик, якщо буде все добре, якщо мені буде це подобатися, я буду продовжувати знімати. Якщо ні, то вибачайте, але ні, не можу. У мене немає, можливо, до цього ніякого ресурсу чи ще щось, я не знаю. Дуже важко зараз у собі повністю розібратися, але я хотіла зробити таку вступну частину, бо я надовго пропадала з каналу, щоб ви розуміли, де я, що я, чому все так сталося і що воно буде далі, чи не буде. І ще трішечки про наше життя. Ми вже майже рік живемо у Таїланді на острові Пхукет. Нікуди не збираємося зараз. Ми продовжили контракт на будинок, на оренду будинку ще на рік, тож ми точно залишаємося ще на 1 рік. Аліса навчається у британській школі, ми вже внесли депозит, що вона піде у 2-й клас. Так, тому що це кембриджська школа, вона навчається з 5 років, є так, як у Британії навчаються діти по кембриджській програмі, усе на англійському, якщо комусь це цікаво, бо мені багато хто питав про це. Якось усе це є зараз і, в принципі, усе нам подобається. Ми осіли тут і будемо поки що тут. Так як ми сюди летіли на літаку, у мене була лише одна валіза зі скрапом. Решта це були якісь наші особисті речі. І я не могла багато чого взяти з собою. За минулий рік родичі привезли мені ще валізи 3, так точно, з скрапом. Тож я вже хоч якось можу
сказати, що в мене є запаси, є з чого творити, є якісь необхідні і інструменти, і матеріали. Усе вже якось є, якось обростає. Та я вже знайшла для себе якісь магазини, з яких мені зручно замовляти, які мені підходять, у яких гарний асортимент, розумні ціни і так далі. Ось з одного такого магазину на минулому тижні мені приїхала посилочка. І давайте разом подивимося, що там було. І так, це американський магазин Simon Says Stamp. Мені він дуже подобається. Усе в них дуже гарно, нема до чого придратися. І приходив, якщо якийсь товар з браком, відразу повертали гроші. І класний зворотний зв'язок у них. В общем, все мені підходить. І давайте роздивлятися, що ж я замовила цього разу. По-перше, покажу вам подаруночок. Дуже часто у них є якісь промокоди, і вони дають чи знижку, чи подарунок. Ось у мене був промокод на подарунок, це вже другий такий в мене промокод. І я його написала, я не знала, що прийде, і ось що мені тут приїхало. Як це все розкрити. Ось такий набір штампів, звісно, фірмовий. Ось такі доцики. Цікаво. Листівка з написом Thank you. Що це free gift, безкоштовний подаруночок. Теж є листівка на знижку, але в мене вже була така листівка, і вона вже не діє, бо хочу відразу сказати, що посилка йде до мене десь 2 тижні. Можливо, трішечки довше, але не завжди. Так ось, коли мені це відправляли, ще був дійсний цей промокод, а зараз, коли вже дійшла до мене посилочка, він вже не дійсний. Але в мене він був, і я вже його використовувала. Тому, мабуть, напевно, він би вже і не спрацював. Не знаю. Окей. Дякую дуже за подаруночки. І давайте дивитися, що я там поназамовляла. Дуже цікаво мені відкрити оцей набір. Це тканина від Тіма Хольца. Я ще ні разу не тримала її у руках. Чому я її замовила? Бо зараз мені близький такий стиль джанків, але я роблю не джанки, а альбоми десь з елементами джанку. Останній мій альбом для графіки був у такому стилі, який мені зараз дуже близький. І я подумала, що я можу різати тканину і додавати на якихось стежиків, додавати у альбом для декору та інше. Тканина уся повинна бути 30 на 30. Такі малесенькі відрізи, але вона дуже цікава, я вже хочу з нею попрацювати. Перший відріз у нас такий з ботанічним принтом. Ось такий. Гадаю, що я можу навіть зробити якийсь мінічик малесенький і скомпонувати якось на обкладинку 2 відрізи. Або, навіть якщо це ось різати і щось десь підкладати, дуже гарно це виглядає. Це класний. Супер. О, клас, що я там бачу нижче. Так, це Тім Хольц. У мене є ось такий штамп. До речі, я покажу вам ще штампи. Класно, класно, класно. Так от різати та відразу до роботи перекладати, наклеювати, приклеювати.
вставляти, щось огорнути. Клас. Так, зараз порахую, скільки тут усього підрізів тканини. Супер. Ну, ось просто я ніде не знайду отакі тканини з таким принтом. А мені дуже хотілося його мати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Ось таких кусочків тканини. Ще замовила молди. Чому я це зробила? Бо в останній свій приїзд моя тьотя з Києва привезла мені все, що я використовувала при роботі зі смолою з епоксидною. І я гадаю, що потрібно тут її замовити і вже починати щось робити. Я захотіла щось новеньке. Давайте відкриємо, подивимося, що тут за молди. Дуже хотіла ось цей молд. Мені він подобається просто. І ось цей, мені здається, у багатьох роботах фігурки з цього молду знайдуть себе, так би мовити. Ось. Гарнесенький, особливо ця лампочка. Супер. Квіточки, віночок. Класно. Такий малесенький і можна використовувати будь-де і на маленьких якихось роботах, та і на великих десь там підіткнути, щоб там виглядав краєчок. Їдемо далі. Хочу показати вам ось цей папір від Prima. Ну, якось він мені сподобався. Я зараз для себе купую колекції, які я можу використовувати у тих умовах, у яких я зараз живу. Тобто це тропіки, це завжди яскраві барви і все ж таке. Квіточки, листячко, море, сонце. Я вважаю, що оцей набір мені підійде. Мені подобається блакитний колір та ось такий рожевий. Голографічне фольгування. Це ж гарно виглядає. Тут якось вам зараз розверну, щоб було видно обидві сторони. Отак. Так буде гарно. Дивлюся зараз перший раз разом з вами. І що я можу сказати? Він мені подобається. Подобається кольорова гамма. Така гарна. У нас, до речі, дуже багато метеликів. Тут ось вони є. Цей віночок можна якось порізати. Основний колір такий яскраво білий. Мені це теж подобається. Карточки. Знов білий колір. Гарно, гарно. Жовтий. Те, що мені знадобиться. Я не купую якісь осінні колекції, зимові. Думаю, ви розумієте, чому. До речі, 2 листа з вирізалками тут. Вперше бачу це в наборах Prima. І ще я купила ось такі квіточки до цієї колекції. Гарно. Хай лежать. Думаю, скоро мені знадобиться цей набір. Ще я купила ось такий штамп. Відразу скажу, по-перше, я купила такий штамп не оригінальний на AliExpress, але ж я дуже багато використовувала його в останньому альбомі і зрозуміла, що мені подобається користуватися оригінальними штампами. Від Тіма, бо вони гумові, дуже щільні
чіткіший оттиск робиться. Давайте порівняємо оригінал та те, що в мене є з Алі. Оце те, що в мене вже було. Я зробила з різних наборів, ось такі собі набори, якими користуюся. І ви також можете бачити, що не лише оці штампи в мене до них війшли, що тут ще інші. Але я зараз хочу порівняти. Ну, наприклад, 5. Давайте відштампуємо, та ще щось, якийсь текст чи щось інше. Зараз спробуємо. І так, до яких висновків я дійшла? Оце в мене оригінал, оце ні. Як ви бачите відразу, оригінал трішечки більший, ніж копія з AliExpress. Але мені це ніяк не заважало ним користуватися. Коли я використовую архівали, то картинки майже однакові. Але коли я використовую Distress Oxide, то оці силіконові штампи з AliExpress важче з ними працюють, є якісь незамальовані ці області. А гумові штампи справляються дуже гарно, мені подобається. І те, заради чого я купувала оригінальний набір, це чіткість малесеньких літер. Бачите? Оригінал чіткіший, ніж копія. Бо це силиконові штампи, на які ми натискаємо трішечки сильніше, і вони вже починають пливти, якось розпливатися. І мені набагато більше подобаються, звісно ж, оригінали. Для того я їх собі і купувала, бо я це знала, я це розуміла, але я просто почала користуватися цим набором дуже часто, тому я купила собі оригінал. Але він дуже дорогий, він майже $30 мені обійшовся цей набір штампів. І, звісно, я не буду купувати усі набори Тіма Хольца, які в мене є в неоригінальному стані, так би мовити, бо це дуже дорого. Я буду користуватися штампами з AliExpress також. Окрім цього набору, що я купила зараз, в мене ще є 2 таких оригінальних набори від Тіма Хольца. Я обома користуюся, і мені вони усі подобаються. Не можу я, як вони подобаються. Дуже-дуже я їх люблю. І ось тепер буде вже 3-й. Клас, клас, клас. До того ж, я купила Rainker. Боже, Rainker. Як це українською сказати? Вже забула, як російською, українською це слово. Для того, щоб оновлювати свої подушечки, є ось такі рейнкери. У Distress багато хто про це знає. І я купила Walnut Stain. Це той кольор, яким я тонувала усе у цьому альбомі. Я про нього вже говорила сьогодні. Це мій останній альбом для Graphic 45. І ось я
усі сторіночки, усі шматочки папіру, усе тонувала оцим кольором. І подушка, ну так, вона не закінчується, але щоб вона протрималася подовше, я купила, заправку, боже, я згадала, як це буде. Ось ви можете бачити деякі штампи з того набору, як я замовила оригінал. Мені сподобалося, ось тут їх багато, з ними працювати, та я вирішила, що непогано було б мати оригінальний набір. Та, чого мені дуже не вистачало в останній роботі, це ось такі малесенькі висічки від Тіма Хольца. Погляньте, в мене є ось такі. Бачите, яка різниця? Вони гарні, але вони дуже великі для моїх малесеньких вкладень. Мені було щось потрібно таке маленьке. І я замовила, щоб вони в мене вже були. Давайте подивимось, що там таке приїхало. Сама ще не бачила їх. Дуже гарні, вони дуже малесенькі. Це, що мені треба. Я вже їх люблю. Дуже клас. Мені подобається. Заради чого я робила взагалі-то це замовлення, це ось така платформа Make Art Station. Я купувала її для мене та для Аліси, бо хочу з нею якось почати робити листівки. Ми вже декілька разів робили, їй дуже сподобалося. Але, наприклад, користуватися стенсил, господи, забуваю слова. Користуватися трафаретами для неї ще важкувато. А це буде ось така допомога. Так, що в нас тут є? Так, сама платформа, вона металева, на ній можна штампувати та працювати з трафаретом. Ось така магнітна лінійка та 4 великих магніта з м'якою поверхнею. Це усе, що йде у наборі. Зараз я дістану трафарет та спробуємо використати його тут. Як нам усе це пропонують робити? Зараз подивимося. Так, треба покласти бумагу. Так. З цієї поверхні повинно все легко змиватися водою. Усі чорнила, краски та інше. Так, кладемо трафарет. Можна все це закріпляти лінійкою, можна
магнітами. Наприклад, давайте магнітами, мені якось це зручніше вважається. І будемо щось робити. Ну, ви бачили, що я за звичкою ще притримую трафарет, але цього можна не робити. Я перший раз використовую цю платформу, ще ніяк не знаю, не знаю, як вона працює, але я вже задоволена. Дивіться, яка краса. І дитині однозначно буде легше користуватися нею, чим тримати трафарет руками і щось там наносити, якісь чорнила. Це в мене велика платформа, є така ж менша для листівок саме. Я взяла велику, бо я подумала, що, можливо, я буду нею користуватися, мені десь потрібно для великих робіт це. Дитина, безумовно, буде робити щось поменше, але велика – це теж гарно і краще я її візьму, ніж маленьку. Трошки ближче покажу вам результат. Я задоволена, вона варта була того, що я її замовила, та не розчарувала мене. На сьогодні це усе, що я хотіла вам показати. Буду рада якомусь зворотньому зв'язку, бо, як я вже говорила, це перше розмовне відео за дуже-дуже довгий час. Більше року я нічого не говорила перед камерою. І мені трішечки ніяково. Взагалі-то, пишіть, чи цікаве вам таке відео, чи, можливо, ви хочете, щоб я щось знімала про своє життя, чи ще про щось, або взагалі нічого не знімала. Для початку я хочу, можливо, почати знімати якісь блоги, де буде і моя творчість, бо я роблю більше для себе, але все ж таки я щось роблю, над чимось працюю, якісь проекти в мене складаються. І трішечки я хочу ділитися якимось своїм життям. У нас воно дуже змінилося, але ми вже звикли до нього, і це у нас вже таке звичне тайське життя, яке просто продовжується. Була рада з вами поспілкуватися. Чекаю від вас якихось коментарів. І пока-пока!